120 гривень за квадратний метр, саме стільки доводилось платити мешканцям будинку на вулиці Соломії Крушельницької, 62А, за опалення. І це незважаючи на те, що в 30 метрах від будинку знаходиться котельня, від якої подавали тепло. Тому для уникнення проблеми вирішили встановлювати автономне опалення. Робили це з допомогою муніципальної програми сталого розвитку із співвідношенням фінансування 70 на 30. Спочатку газифікацію робили для того, щоб прохідність газу по трубах була більша. І другий етап – це вже встановлення в квартирах автономного опалення, котлів. От, це нам обійшлось разом з газифікацією, ну от моя трьохкімнатна квартира, разом з котлом і з газифікацією 25 тисяч гривень. Процес переходу на автономне опалення тривав не один місяць і починав його ще попередній голова правління ОСББ. Адже вдома вже кілька років мав котел, що дозволяло йому значно економити та сплачувати лише за спожиту енергію. У мене вже 9 років було опалення. По суті, мені не треба було головно біль. Але мені хотілося зробити людям, бо я знав, що це таке. Це економно, от, ти ні від кого не залежний. Окрім котлів, замінили і батареї у всіх квартирах. Мешканці відзначають, що окрім того, що вдається економити, то ще й самостійно регулюють температуру у квартирі, адже виставляють ту кількість градусів, яку бажають. Я там палюти його 25-30, у мене 20-21, я тільки більше я не підкручую і не піднесу. Це 20-21 нормально, повно 100%. Навіть якщо взяти у наушну, то 18 температура 18 в комнаті. Ну тут вже так. Також, окрім встановлення автономного опалення, провели повну заміну каналізаційних труб на черзі заміни електрики та ремонт даху. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.